зараз ми знову продовжимо нашу програму «Новий день». І хочу нагадати вам про те, що сьогодні у Миколаєві у яхт-клубі відкривається сезон вітрильного спорту. І зараз на місці подій, саме у яхт-клубі, знаходиться наша Інна Савіцька, моя колега, ведуча «Нового дня». І зараз дізнаємося, що вона там побачила, що вона дізналася, що сьогодні буде відбуватися. Алло, Інна, вітаю тебе! Доброго ранку, Галиночка, доброго ранку, мої дорогі телеглядачі. Боже, як я за вами скучила. І виходити в прямий ефір я не можу просто так, по-людськи. Я, як справжня дружина моряка, вирішила завітати на відкриття 131-го вітрильного сезону. Як ви знаєте, моряки люблять поспати довго, початок у них буде тільки о 12-й, але вже зараз зранку встановлено прапорці. Встановлено наш державний прапор, якщо ви його побачите, відкриття його буде о 14-й годині. Починаються усі розпочинання, вже встановлено апаратуру, ось там люди вже встановлюють все, що потрібно. Лунає музика, але, зокрема, про Снігуреньку, про те, що завтра Новий рік, все ж таки Миколаїв не може розстатися з снігом. Але ось така досить тиха встановка зараз у яхт-клубі, тільки декілька рибаків. Усі ловлять рибку, усі готуються у повній тиші. Самих яхтсменів, юних яхтсменів, які сьогодні будуть брати участь у змаганнях, поки що не видно. Інна, ти знаєш, хто братиме участь у змаганні, що буде відбуватися, крім того, що піднімуть прапор? Сьогодні будуть брати участь юні яхтсмени, дитяча група, але поки що не буде самих яхт. Дітлахи самих учасників немає. Тільки починання, ось якщо ви можете бачити, там зараз встановлюється банер, на якому написано «Вітаємо учасників змагань, молодь проти наркотиків». Тож із таким гаслом, досить мотивуючим, будуть розпочинатися змагання. Дякую, Інно. Як взагалі погода, як настрій? Ти відчуваєш, вже дух змагань вже панує, чи ще поки що не дістався до тебе? Ой, знаєте, друзі, настрій просто чудовий, тому що погода дуже гарна, дуже тепло, але не спекотна. Сьогодні можна вийти і просто прогулятися. Якщо навіть не завітати на відкриття вітрильного сезону, а ця подія варта вашої уваги, можете просто пройтися вулицями Миколаєва. Я вам це рекомендую, я вас дуже сильно люблю. В п'ятницю побачимо з вами в ефірі. Дякую, Інно. Ну, можеш проанонсувати п'ятницю ще раз. І не буде анонсувати п'ятницю, ми їй побажаємо. Буде. Ой, друзі, а у п'ятницю будемо говорити. Все буде у п'ятницю добре. Будемо розкривати секрети того, як миколаївські діти розпочинають бізнес у нашому місті. Тож, увімкніть свої телеканали, у 7 годині не полінуйтесь прокинутися. Я ж прокидаюся заради вас. Дякую тобі, Інно. Дякую, що ти помандрувала сьогодні в яхт-клуб, відчула ось цей дух змагань і, мабуть, дух Миколаєва, тому що миколаївці, от, яхт-клуб – це один із символів нашого міста, так? І сьогодні там будуть виступати талановиті миколаївські яхтсмени, відкривати спортивний сезон, а ми будемо стежити за ними. Інна, привіт тобі, доброго ранку, повертайся вже до нашої команди, повертайся у цю студію, за тобою вже скучили, і я найперше, чесно. Я вам до нового дня. Все, дякую, доброго ранку. Чекаємо за декілька хвилин вже у наших коридорах, кабінетах і в цій студії.